Перерахунки проведено понад 284 тисячі пенсіонерам. Середній розмір підвищення з 1 січня становить 9 гривень 57 копійок, оскільки прожитковий зріс, як я сказала, уже на 10 гривень. Але хочу звернути увагу пенсіонерів на те, що працюючим пенсіонерам, які сьогодні працюють, такий перерахунок в зв'язку з ростом прожиткового мінімуму не проводиться. Але ті пенсіонери, які, наприклад, одержували пенсію в мінімальному розмірі, одержують в мінімальному розмірі пенсії, наприклад, в грудні вони одержували 884 гривні, то в січні вони будуть, не дивлячись на те, що вони працюють, вони одержать також 894 гривні, оскільки менше мінімального розміру пенсії особа одержувати не може. У Головному управлінні Пенсійного фонду України у Тернопільській області наголошують, що жодних затримок із виплатами пенсій на Тернопіллі у січні через свята чи інші причини бути не може. Все повністю профінансовують відповідно до звичного графіка виплат. У Пенсійному фонді також кажуть, що передбачене законом про держбюджет зростання з 1 січня прожиткового мінімуму тягне за собою зростання не тільки пенсій, а й інших виплат. Перерахувалися також надбавки учасникам бойових дій, інвалідам війни, сім'ям загиблих, померлих інвалідів війни, сім'ям учасників війни і учасників бойових дій, які, якщо вони, їхні чоловіки на момент смерті являлися інвалідами. Також перераховані надбавки учасникам війни, пенсії за особливі заслуги та іншим категоріям надбавки і підвищення. Наступне зростання прожиткового мінімуму в Україні передбачено законом про державний бюджет у грудні 2013 року.